Маршем українського війська «Зродились ми великої години» розпочав концерт до Дня міста солісти фронтмен гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. Вперше у нашому місті він виступав на сцені сам. За дитри сховин, ставай до бою, за лісі живо світ, ставай до бою. Гурт не може зараз зібратися в повному складі. Пилип Харук і Євген Корольов у нас в Збройних силах. Ну, тобто, троє з п'ятьох мене відпускають, їх не відпустили. Скажу страшне, знову ж таки, як для рокера, мені сподобалось. Але звичайно, це тимчасово, поки немає можливості зібрати весь гурт. Збираємо ми на потреби мого взводу, бойового підрозділу, взводу безпілотних авіакомплексів 130-го батальйону сил ТРО. До початку повномасштабної війни Сергій Василюк вивчав історію Слобожанщини. Саме вона дала Україні дослідника козацтва Дмитра Яворницького. Одну з культових пісень гурту – «Козаки», хмельничани співають разом. Пісні дійсно такі патріотичні, які надихають творити, надихають жити, боротися не тільки на полі бою, а й в щоденному житті з різними страхами, з комплексами, з усім. І взагалі це круто, це рок. Хочемо найбільше послухати пісню «На чареї». Дуже нам подобається. Зараз це пісні як найбільше актуальні в наш час. На вражі нехай пощасне враг, на чарея поверне нам рідний стяг. Зі сцени пролунала пісня «Новий світанок» на слова героя Юрія Руфа. Його ім'ям названо вулицю Хмельницькому. Юрій Руф говорив, як і тінь сонця, задовго до вторгнення правильні речі. Знаючи, що люди, які такий потужний голос мають, стільки їх люблять глядачі, але вони на фронті зі зброєю в руках, це особливої поваги коштує. І тому не прийти сьогодні, не задонатити – це просто неможливо. А я послухаю ще «Чумацький шлях». Захисникам бойового підрозділу, в якому воює Сергій Василюк, від Хмельницької громади міський голова Олександр Семчишин передав подарунки. 30 10-дюймових FPV-дронів і два «Мавіка» з тепловізором. Нині соліст «Тінь сонця» повертається на бойові позиції. Від всіх нас, Сергій, тобі подарунки, FPV-шки ще десь мали бути, а ще десь є, до речі, «Мавіки», ти про них розказував. Це, Сергій, зараз як меч Арея. Нехай ці бандеро-пташки служать. Величезна подяка, Сергій, тобі, твоєму батальйону, всім нашим воїнам-хмельничанам, всіх тих військових частин, які в нас базуються. Гурт «Чумацький шлях» під час благодійного концерту продовжив збір коштів для штурмовиків підрозділу «Рейнджер». Перша пісня нового альбому з 8 кавер-версій «Поза часом виростиш ти, сину». У 2022 році мій син народився під звуки повітряної тривоги. Це нове покоління, для яких звуки повітряної тривоги звучать в унісон з колисковими піснями. Але важкі часи породжують сильних людей. І сьогодні, прямо в цей момент, коли ми з вами тут всі зібралися, відбувається велика боротьба. І там наші захисники тримаються все. Вони дають нам можливість сьогодні зібратися, сьогодні співати українських пісень. І саме для цього створений проєкт «Поза часом». Благодійна мистецька акція в рамках проєкту «Поза часом» завершиться фешн-перформансом в новобудові музейного комплексу історії та культури міста 3 жовтня. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.